Ну і щоб ви вже точно вирішили, ніби я з усіх сил рекламую Мецівню модуль, а насправді ні, розкажу вам про 7 грудня. А саме в суботу в модулі зіграють свій єдиний в цьому сезоні повноформатний концерт у рідному місті джедай-рокери «Кімната Гретхен». Щойно, і це не перебільшення, бо це сталося просто у понеділок, 2 грудня. Вони показали новий кліп на сингл «Впритул». Як нам вдалося дізнатися, трек стане серцевиною нового альбому і визначить усю його естетику. Чому джедай-рокери Антон і Олександр вдарилися у синт-вейв і хто разом з ними став на шлях нічного неону, просто зараз від «Кімнати Гретхен». Мені здається, що це найбільш кінематографічна наша буде відеоробота, тому що ставка там все ж таки на якісь візуальні складові. Ну, нам хочеться в це вірити. А ми працювали нашою маленькою творчою артелью, молодою командою. Олександр Алексєєв, гітарист гурту «Кімната Гретхен», виступив в якості режисера-постановника, оператора-постановника. Нам допомагала Катя Шеремета, наша подруга, з освітленням і в якості другого оператора. Концентрованої ніжності набрався підрічний процент. Рівень гучності і ницності, який тепер це має сенс. Сані довелося згадати юні роки. Він вчився наново кататися на лонгборді. До речі, дякую, Макс Андрух, за, якщо ти це побачиш, за наданий люб'язно транспорт. Це страшна машина вбивства. Саня катався на скейтборді в дитинстві, але на лонгборді він встав заради зйомок кліпу. І навіть деякі були травматичні епізоди, але все це лишається за кадром. Можливо, ми потім якось виклимо повну версію, знаєте, як в фільмах з Джекі Чаном, потім не вдалі дублі наприкінці. Всім дуже смішно, я плачу наприкінці фільму з Джекі Чаном. Ну, мені здається, що там чувак просто страждає за всю знімальну групу. От Саня у нас нормально політав зі скейту кілька разів, але все заради мистецтва, що не зробиш. Це в кайф. Ну, робити в кайф, коли ти щось знімаєш, потім дивишся на компі, а тут бац, там 50, 70, 90 тисяч переглядів. Тобто комусь це цікаво, хтось дивиться, це дуже круто. Я не впевнений, що ми можемо там максимально розкривати все. Ну, єдине, що можу сказати, що це відео про пошук себе. Дивитись на дивний хижий світ впритул. Це пісня не більше, ніж все, що я лишаю тут. Я надію, що це такий синтвейв, а не якась попса. Це трошки експериментальне для нас звучання. Ми зараз, як і весь світ, захоплюємося естетикою 80-х, синтвейв, золота пора електронної музики від там Depeche Mode, Alphaville, Kraftwerk і всі ці штуки. Не бійся дивитись на дивний хижий світ впритул. Ця пісня все, що я лишаю тут. Пані та панове, я вас уже дуже люблю за те, що ви мене дивитеся. Але щоб я вас ще поцілував та обійняв, я дуже хочу, щоб 7 грудня 2019 року десь о 20-й годині ви були в Мецівні модулі. З гарним настроєм, з довжеленною посмішкою і легким тремором очікували нас,
А ми будемо очікувати вас. Ми вас любимо.